16 липня відбудеться фінал конкурсу «Міс Українська Канада». Конкурсантки – канадки українського походження, які представлятимуть регіон, в якому вони народилися і виросли. Нашу область презентує дніпрянка Анастасія Мироненко. Обов'язкова умова конкурсної програми – підготовка соціального проєкту для своєї області. Проєкт, що виграє, отримає матеріальну підтримку в $1000. Що підготувала наша землячка, знає Анастасія Фесюра. Соціальний проєкт дніпрянки Анастасії Мироненко у рамках конкурсу «Міс Українська Канада» передбачає заміну в Петриківській дитячій художній школі водопостачальної системи опалення на автономну електричну. Це дасть змогу зекономити на оплаті великих тарифів та не боятися, що тепло відключать, як це робили раніше кожної зими. Адже юні петриківські митці були вимушені малювати картини, сидячи у верхньому одязі аж до початку весни. Більш уже трагічно, як цей рік, мабуть, не було. Тому що ми вже так з учителями придумали пошити синтепони такі підстилочки, щоб тепло було сидіти діткам. Добре, що винайшли такий матеріал. І взагалі про це дуже тяжко згадувати, тому що коли ти в холоді і мерзнеш, взагалі думки вже ніякі добрі не приходять на ум. Якщо журі обере проєкт Насті, то за розрахунками $400 піде на проєктування нової опалювальної системи і $600 на самі ремонтні роботи. Якщо ж проєкт програє і до початку зими система залишиться старою, проблеми школи продовжаться. Тоді буде нуль і мінус в класах. І уявіть собі, чи можливо, навіть з точки зору закону, неможливо проводити, не дозволяється проводити заняття навіть, тобто зупиниться учбовий процес. Зупинити цю школу, ну уявіть собі, після того, коли ЮНЕСКО визнало Петриківський розпис, і взяти, нанести от такий ущерб, фактично зупинити учбовий процес в базовому, головному учбовому закладі, який, по суті, готує кадри для цього історичного осередку народного мистецтва. Це було б безумовно і не просто безвідповідально, а просто злочинно. І поки державних коштів не вистачає, а батьки учнів художньої школи намагаються розібратися зі своїми захмарними комунальними платіжками, Настя сподівається, що зможе привернути більше уваги журі конкурсу та світової громадськості до цього виду мистецтва. Якщо вони підтримують цей проєкт, то це було б дуже класна ідея для того, щоб потім на канадському ринку продвигати Петриківку в Америці, в Європі. Так як Петриківка зараз в ЮНЕСКО, я думаю, що потрібно її більш і більш про неї розповідати іноземцям. Проекти інших конкурсанток розраховані загалом на допомогу дітям з особливими потребами. Як виявилося, саме таких діток у Петриківській художній школі навчається багато. Анастасія Фесюра, Андрій Райський, новини 9 каналу. Журі обиратимуть кращий проєкт, а українці та канадці – кращу дівчину. Проголосувати за Настю можна на сайті конкурсу, який ви зараз бачите на екрані. Наразі наша землячка за кількістю голосів дещо відстає від столичних конкурсанток.